Осінь, кавова пора, кому не знайомий аромат і смак духмяного напою. І все ж існує ціла палітра напоїв, приготовлених із кавових зерен. Види кави класифікуються за різними ознаками і рецептом приготування. Професійний бариста Костянтин Дученко запропонує власний навігатор, який допоможе зорієнтуватися в різноманітті ароматів та смаків улюбленого багатьма напою. А ще ми дізнаємось, як у львівській копальні готують запаяну каву. Вітайте нашого ранкового гостя. Це Костянтин Дученко, професійний бариста. Доброго ранку, Костя. Доброго ранку. Якщо ти знаєш, дивився колись в дитинстві, був такий серіал по одному з відомих каналів. «Жінка з ароматом кави» називався. Ну, от всі, хто любить мильні опери, його пам'ятають. А ти знаєш, такий чоловік з ароматом кави, тому що скрізь, де Костя з'являється, от пахне ароматом кави. Ну, це жарт, звісно. Спасибі тобі, що ти сьогодні зранку разом із нами, але кавою таки запахло в нашій студії. Що це за кава, як ми будемо з тобою куштувати сьогодні? Так, це кава з моїх улюблених методів. Якщо знаєте або ні, то я зараз розповім мої улюблені методи приготування кави. Це саме не через еспресо-машину, а от альтернативні. Минулого разу я переносив... Там як молов каву? Так, молов її і готував там для вас аеропрес, провер. А от зараз я знайшов нову штуку, це Chemix. Ну, вона вже в світі кавовому така досі не нова, але просто вона оновила мій асортимент, тому я прийшов з нею. Це така цікава річ, от якщо хтось бачив серіал «Друзі», то там от якраз вони часто в квартирі у Моніці пили каву саме з Chemix'у. Він був побільше і готувався через фільтр. Наразі я приніс таку автентичну фільтр-штуку для нього, це як це правильно сказати? Прийду. Тканина? Так, це тканинний фільтр. Він зберігає вкус, смак точніше, і не додає паперовості самому напою. Тож я вже приготувався, вже засипав каву, і все, що нам лишилося, це просто пролити гарячу воду через цю каву. Ось. Що там за кава? Що за сорт кави? Так, там Колумбія Супремо. Це така нібито моя улюблена кава, вона обсмажена саме під фільтр, тому розкриється і буде смакувати дуже добре. Це така, ну, як би то сказати, кава, яка, вона не гірка, вона не кислотна, вона знаходиться десь посередині, тому люди, які, ну, наприклад, не часто п'ють каву і звикли до гіркого вкусу, з легкістю можуть її куштувати, перейдуть на неї. І їм це дуже сподобається. Тому я обираю її, постійно, якщо є можливість там якусь каву запропонувати, пропоную її. Якщо людина приходить, каже, клас, це було супер, пропоную ще щось, я пропоную вже далі. Там Гватемалу, і ми пішли, там Ефіопія, там більш кислотні варіанти і от так далі. Кость, вважається, що кавова пора – це саме осінь. Ну, звісно, ми з тобою доводили, що і влітку можна пити каву, хоча б той рецепт еспресо-тонік, який ти презентував усім херсонцям, теж довів, що кава може бути актуальною навіть влітку і теж може охолоджувати, якщо треба, тонізувати. Такий оригінальний смак був. Що порадиш пити восени? Які кавові напої? Irish coffee. Так, ну, я от саме готувався також до ефіру вчора, і от думаю, що ж таке от реально от можна пити тільки осінню, і що можна, ну, може взимку також, бо вже така досить прохолодна пора. Ну, я, наприклад, більш такий класичний баріста, тому я люблю там класичні напої. Дуже рідко, коли відходжу там до якихось нюансів, ніколи не використовую сиропи. Не раджу нікому використовувати цукор, але є такий напій, він називається Irish Coffee. Тим, хто за кермом, я його не раджу, тому що він трохи алкогольний. Зовсім ж трохи? Ні, ну трохи, але можна сплатити штраф. Дозу можна додати за потреби, зігрітися. Там, його просто небагато, можна там і два, і три випити. Тобто отак. Як він готується? Це саме віскі, має бути саме віскі. Дуже, ну, як мені передавали з Києву так рекомендацію, має бути не з дешевих, це має бути один з таких досить дорогих віскі. Потім фільтр кави. От, наприклад, Chemix, який я готую, він
підійде для того, щоб його розбавити. Далі в шейкері це такий барменський, ну, барменська чаша. З льодом перебуваються вершки 10% і виливається тонким слоєм зверху. То виходить що? Зігріваючи віскі з гарячою кавою і зверху прохолодні майже кришталеві вершки. І коли ви випиваєте, то ви п'єте спочатку їх, воно охолоджує вас, і потім ви зразу випиваєте, ну, куштуєте такий насичений напій. Я його куштував лише один раз у Києві, ну, досить така цікава річ, мені дуже сподобалось. Ну, тобто, як такий один з напоїв осені, я б його рекомендував вже, коли буде так прохолодно, ввечері, там, п'ятницю після роботи, з друзями можна зайти в кав'ярню та скуштувати. Трошечки поекспериментувати зі смаками. Звісно, ми хочемо, щоб колись Херсон стала, знаєш, такою кавовою столицею. Ти все для цього робиш максимально. Але поки що ми поступаємося місцем Львову. Тому що кажуть, що от найоригінальніші там рецепти приготування кави можна спробувати саме там, і, зокрема, от у львівській кав'ярні, копальні, книгарні, отак вона називається. І, до речі, просто зараз там перебуває мій колега, давній товариш, друг Артем Ковальчук. Він познайомився із львівським баристою, і, можливо, просто зараз ми побачимо якийсь оригінальний рецепт приготування львівської кави. Давай подивимось. Так, чекаємо. Доброго дня, Херсон! Я радий вас вітати. Я радий вітати Олену і Константина. Передаю свої вітання гарячі з славетного міста Львів. І поряд зі мною зараз знаходиться пан Ігор. Я прошу, ви представились, будь ласка, як професія правильно ваша називається? Правильно, професія називається моя концептуаліст львівської копальні кави. Це єдиний в світі заклад, де готують запаяну каву. До речі, винахід кави запаяний, цей винахід копачів, які копають каву. Вони беруть з собою каву в забій. В забої є пилюка, є пісок, може попасти якийсь камінець. Для того, щоб можна було напитися кави, не піднімаючись на поверхню, вони запаяють каву відкритим вогнем. Це є кава з цукром, з молоком. І відкритим вогнем її гріють, цукор топиться, карамелізується, і це є запаяна кава. Якщо навіть щось попало в каву, нічого страшного не сталося. Скоринка зверху виконує роль кришечки. Таку каву можна в нас скуштувати. Таку каву я вам покажу, як вона готується. Ну і в нас є ще велика історія нашої львівської кави, чим ми ся пишаємо. І стараємося, щоб до нас приїжджали гості, куштували нашу запаяну каву. Хочу наголосити на тому, що ми зараз в купальні саме знаходимося. Тут всім відвідувачам дають ось такі каски для того, щоб правила безпеки правильно розуміли. Так. І справжні вагонетки навіть тут можна пересуватися. Дізнатись дуже багато цікавого про львівську купальню каву. До речі, як знайшли цю купальню каву? Яка історія, як з'явилася? Наша купальня кави – це людина, яка навчила нас пити каву і завезла цю культуру до Європи. Це наш земляк, яким ми пишаємося. Це Юрій Кульчицький, який родився в селі Кульчиці Львівської області в 1640 році. І в 1683 році Юрій Кульчицький відкрив першу у Відні кав'ярню, яка називається «Під синьою пляшкою». Кав'ярня працює по сьогоднішній день. В Відні є пам'ятник Кульчицького. Кульчицький рахується героєм Відня. Каву у Львові купають з 1675 року. Чому? Тому що кава львівська – це є еталонний взірець кави, яка проростала в період чистої екології, незабрудної атмосфери. І кава лише у Львові знаходиться в корисних копалинах. Дуже цікава інформація. То як же готується кава львівська з запаяння? Я вам можу зараз приготувати, щоб показати людям, як готується в нас кава.
Ось так готується запарена кава. Через 2-3 хвилини, коли устигає горнятко, ви можете з'їсти спочатку карамелізовану скоринку, а тоді зі смаком куштувати каву. Дуже поетично, дуже цікаво. Я запрошую всіх херсонців відвідати львівську копальню каву, познайомитися з паном Ігорем, дізнатися дуже багато цікавого про копальні, так, які у вас знаходяться в Львові, і скуштувати смачнючі запаяної кави від пана Ігора. Запрошуємо, раді будемо бачити. До зустрічі, чекаємо вас у Львові. Ну що ж, спасибі за запрошення величезне. Ми також запрошуємо вас до нас, до Херсону, тому що знаю, що у Херсоні скоро буде чим здивувати туристів. Так? Так. Я можу про це розповісти? Буквально одна хвилина у нас в прямому ефірі. Давай так заінтригуємо Окей. Херсонців. Отже, я хочу спочатку сказати, що наш кемікс вже готовий. Я розливаю його по горняткам. З приводу того, що буде в Херсоні, так, я досить часто був у Львові раніше і бачив дуже багато всього цікавого. Львів'яни, вони такі шоумени, вони постійно щось вигадують, щось творять. І те, що ми зараз бачили, саме просто копальня кави, те, що кави добувають, це вже круто. І я хочу створити в Херсоні декілька саме таких проєктів, які б звертали увагу туристів на це, щоб туристи приїжджали, дивилися, гуляли по цим закладам. Ось ми саме почали, вже відкриваємо перший наш проєкт, він називається «Вільний птах». І там буде частичка туристичної Херсонщини, частинка туризму, частинка історії. І от саме дуже сподіваємося, що будемо переймати такий якби опит львов'ян. Ось так. Ну що ж, ми лише чекаємо на новинки і всіх їх презентуємо у прямому ефірі. Давай за чашечкою кави якісь ранкові побажання для всіх глядачів. Я всім бажаю п'ятничного вечора насолодитися ранковою кавою, підбадьоритися, поїхати на роботу, а ввечері приїхати і можливо, десь у Херсоні спробувати Irish Coffee. Але взагалі-то бажаю вам завжди смачної кави, бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей, я вже цього чекаю. Дякую, Костя. Скажу чесно, кава напрочуд смачна. І я вам бажаю, щоб завжди поряд із вами була людина, яка варила вам каву і казала, може кави? Хочете бути комусь корисним, зваріть кави.